Білял Білялов проти свавілля окупаційного Мінкульту у Криму. У підконтрольному Кремлю Центральному райсуді Сімферополя відбулось перше засідання за позовом звільненого директора та художнього керівника Кримсько-татарського театру. Білял Білялов має намір довести надуманість приводу для звільнення і вимагає відновлення на посаді. Тему продовжать мої колеги. Білял Білялов працював у театрі 27 років, з яких останні 24 був художнім керівником-директором. 7 серпня його звільнили за надуманим приводом, начебто адміністративні порушення, фінансові махінації та розтрату коштів. Хоча ті кошти за вимогою безпосередньо окупаційного Міністерства культури були спрямовані на погашення комунальних боргів гуртожитку, який розташований у будівлі театру. Білял Білялов впевнений, в суді доведе безглуздість звинувачень і незаконне звільнення і поновиться на посаді. Если бы не было шансов, нас бы здесь не было. Мы надеемся на справедливость, что справедливость будет восстановлена, и наш театр будет дальше работать и процветать. У позові проти окупаційного Мінкульту Білял Білялов обґрунтував, чому приводи для звільнення є надуманими. Цю позицію розділяють його колеги, які прийшли підтримати свого керівника. Раніше вже пояснювали, Білял Білялов незручний для влади окупантів. На знак протесту з театру пішли щонайменше 20 акторів, фактично костяк колективу. Та команда, которая покинула, я считаю, временно театр, надеюсь, временно, это основной фундамент театра, на котором держится весь репертуар нашего театра. Я надеюсь, что в скором времени мы все возвратимся во благо нашего народа, во благо нашего театра. Наразі театром керують двоє. Художнім керівником став актор театру Ельдар Джелілов, який має статус заслуженого артиста Криму. А директором призначили Меджедем Ель-Газієву, яка раніше опікувалась господарськими питаннями і жодного стосунку до творчості не мала. Посаду їй забезпечили родинні зв'язки. Син є заступником міського голови Керчі. Сьогодні нова господиня розповідає в ефірах телеканалів окупованого Криму про набір нових акторів і ділиться планами на майбутнє. У нас много. Вскоре, 6 сентября, состоится премьера нового юмористического концерта «Ой, наэх кулеик». Приглашаем всех, приходите. Уверена, многим понравится, захотят еще раз прийти. В октябре состоится еще одна премьера. К нам придут новые молодые режиссеры. С приходом новых молодых актеров со временем поменяется и репертуар. Попри окупацію Криму Росією, театр зберігав національний репертуар. І саме це не подобалось окупантам, вважає заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. Какое-то время после оккупации театр продолжал жить по тому репертуару, который был заложен еще при Украине. Да, то есть при национальном подъеме, национальных приоритетов. Постепенно требовали от них снижения такой направленности. Изменение руководства говорит о том, что есть неудовлетворенность у оккупационной власти и, в первую очередь, у собственных наших коллаборантов. А значит, какое-то время мы можем ожидать того, что снижение влияния театра, снижение репертуара, снижение его имиджа, это вполне возможно. За нових керівників, без Біляла Білялова та акторів, що залишили театр, він може втратити і свою національну самобутність. Наступне засідання окупаційного суду заплановане на 20 вересня. Вікторія Бойко, Заман, АТР.